день ви дивитесь передачу «Рідна мова». Ну, звичайно, що якщо якесь слово трапляється нам дуже часто, то ми будемо його правильно відмінювати автоматично, от навіть не задумуючись над тим, чому саме таке закінчення ми ставимо. От візьмемо, до прикладу, односкладові іменники чоловічого роду. Ну, от рік. У чому? У році. От моментально випалить мало не кожен, тому що ми ж ніде не чули, щоб хтось говорив, чи щоб десь звучало у року. Так само легко ми справимося з такими іменниками, як ніс, сад, ліс. Але бувають слова, які от примушують нас задуматись, як же правильно їх провідміняти. Ну, от, до прикладу, якщо це сік, то як правильно сказати? У соці, у соку, у соку чи у сокові? Або якщо це шок, то у шоці чи у шоку? Останнім часом, ну, мабуть, українці, не знаю, як хто ще де у світі, дуже багато мають таких ситуацій, що знаходяться у шоці, а дехто каже у шоку. Так як же ж правильно? Давайте розглянемо подібні іменники. Отже, шок – це іменник чоловічого роду і односкладовий. Значить, подібні до них – сік, сніг, степ, круг, ліс, бік, луг, ну і нарешті шок. Ось названі іменники я б поділила на три групи. А шок – це вже буде четверта заявка. Я поясню. Отже, йдеться про місцевий відмінок. У чому, у кому, чи на чому, кому, на кому, чому. Яку тут флексію вибирати? Перших три – сік, сніг, степ – вибирають закінчення «у», оскільки наголос падає на кінець. У степу, у соку, на снігу. Отже, якщо наголос падає на кінець, то він вимагає флексії «у». Візьмемо другу групу. І тут ми маємо написати закінчення «і». У лісі, у крузі, на крузі. Тобто, якщо наголос залишається на основі слова «у лісі», то флексія буде «і». Так, але це ще не все. Є й третя група іменників, які можуть використовувати два варіанти. На боці і на боку, на лузі і на лугу. Бачите, міняється наголос. То на основі тоді «і», то на закінченні на боку, на лугу тоді «у». А ось що робити з шоком? Адже і в шоці наголос падає на «о», і в шоку наголос падає на «о». Ну що ж, залишається припустити, що, очевидно, така форма, відступаючи від вище зазначених правил відмінювання слів, пробиває собі право на нормативне існування і на ту четверту групу, коли наголос залишається, а закінчення різні. Я хочу вас запитати, як ви для себе розмежовуєте значення таких дієслів, як «схуднути» і «змарніти». От чи вважаєте ви їх синонімами? Ну, наприклад, для мене дієслово «змарніти» має таке дещо тривожне значення, такий тривожний відтінок, тому що людина не повинна марніти. Ну, дійсно, вона може схуднути і змарніти. Але не обов'язково, тому що вона може схуднути і виглядати дуже навіть нічого. Буває, правда, ще третій варіант, коли людина, яка скинула якихось 10-20 кілограмів, споглядаючи себе в дзеркалі, залишається дуже задоволена тим, що вийшло. Тоді як інші, дивлячись на неї, можуть думати: «Боже, і на що вона стала схожа?» Ну, дійсно, ми можемо по-різному
оцінювати і по-різному бачити те, на що ми дивимося. Але я хочу сказати, що це жодним чином не повинно вплинути на розмежування лексичного значення таких дієслів, як «схуднути» і «змарніти». Нерідко вважають, що дієслова «змарніти» і «схуднути» тотожні, тобто абсолютно однакові. Це неправильна думка. Дієслово «змарніти» воно значно, має значно ширше семантичне значення. І навіть можна сказати, що дієслово «змарніти» включає у себе поняття «схуднути». Коли ми говоримо «змарніти», ми маємо на увазі те, що людина виглядить не так гарно, не так добре, як раніше. З якихось причин її зовнішня, зникла оця зовнішня миловидність її, вона виглядає не так миловидно, як раніше. Ну, от як ми можемо, наприклад, читаємо у Шевченка: «Подивися ти на мене, яка я змарніла». Іноді до дієслова «змарніла» додають «на лиці», якщо хочуть сказати про те, що ось ця ознака не дуже гарного вигляду найперше виявляється на обличчі. Очі, обличчя людини говорять про те, що вона змарніла. Ось читаємо у Нечуя Левицького: «Невістка скаржилася, проте вона зовсім не змарніла на лиці». Дієслово «змарніла» ще має значення «зів'яла» і вживається не тільки по відношенню до людини. Так ми чуємо в історичній пісні: «А щоб наша червона китайка червоніла, а щоб наша козацька слава не змарніла». Щодо дієслова «схуднути», то ми всі розуміємо, що це дієслово означає «скинути вагу». І на підтвердженням цьому є відома всім приказка: «Поки гладкий схудне, то худий вимре». І на підтвердження врешті того, що ці слова не тотожні, ми маємо речення у тексті, написаному великим мовознавцем, відомим на весь світ українознавцем, вченим Агатангелом Кримським. У нього є таке речення: «Він дуже змарнів, схуд і зблід». Ось тут дієслова «змарнів», «схуд» і «зблід» вони є в реченні однорідними присудками. І кожен має своє лексичне значення і своє інформаційне навантаження. Ніколи не любила розмов по телефону. І мені здається, що однією з причин є те, що, розмовляючи по телефону, ми позбавлені одного дуже важливого компоненту справжньої бесіди – можливістю спостерігати за реакцією того, з ким ти говориш. От цікаво йому це чи не цікаво? Наскільки переконливо ти про щось розповідаєш? Чи близькі комусь ті речі, про які ти говориш? От що вразило найбільше? А чому, наприклад, от в цьому місці він навіть, як то кажуть, бровою не повів? От ви можете уявити собі виставу, зіграну в порожньому залі? Я, наприклад, собі цього не уявляю, тому що недаремно, мабуть, кажуть, що вистава завжди народжується зусиллями обох сторін. І саме тому кожного разу вона різна. Мені здається, що розмова також схожа на виставу. І от я би порівняла усі ці наші кивання головою, міміку, жести під час того, коли от ми слухаємо іншого, я б це порівняла з вітром, який от надуває вітрила розмови для того, щоб вона не тупцювала на місці, не провисала, не зводилась на нівець, а от, власне, розвивалась і відбулася. В
Я так добре знаю, як вчитель в школі чи викладач в навчальному закладі вищому кивають головою, хитають головою, коли студент чи учень відповідає. І досить легенько хитнути головою, як студент впевнено починає далі, вірніше, продовжує далі говорити. Він отримав схвалення від викладача. Отже, отакі жести, вони стимулюють співрозмовника, заохочують його продовжувати розмову. Але, мабуть, найважливіша ситуація тут, найважливіший орган, так, людський, який би стимулював до розмови, це очі. Недаремне кажуть, що очі – це дзеркало душі. І саме очі підкажуть, досягли ви результату при спілкуванні чи ні? Варто вам продовжувати далі чи ні? Отже, очі, кивання головою, жестами, рухами, навіть невеличкі такі вигуки «так», «ага». Особливо такі вигуки важливі при телефонній розмові, коли ми не бачимо співрозмовника. І тому, щоб наш співрозмовник не питав, ви мене чуєте, то нам час від часу потрібно такі вигукові слова вставляти. Ага, так. Тобто, даючи можливість зрозуміти співрозмовнику, що ми його чуємо. Отже, невербальні засоби, жести, міміка, очі, я підкреслюю, очі грають також відіграють також дуже важливу роль у процесі спілкування. Наступний момент у спілкуванні – це вчасно оцінити мовця. Мовець не може до безкінечності говорити. І нашими словами чи діями ми даємо зрозуміти мовцеві реакцію на те, що він говорить, даємо зрозуміти наше ставлення до того, що він говорить. Отже, вчасне втручання у монолог мовця. Але знову ж таки при цьому пам'ятати, що ми є слухач. Ми є слухачем, не переходити на мовлення, а все-таки нашими окремими такими словами чи діями врегулювати цю мовленнєву ситуацію і знову продовжувати слухати, поки мовець не висловить те все, з чим він прийшов до нас і що він хоче сказати. На цьому у мене все. Ви дивились передачу «Рідна мова». Прощаюсь з вами до наступного тижня. До побачення.